У рубіжному проїзду в автобусах коштує 4 гривні, та тариф хочуть збільшити наполовину. Пасажири обурені. Кажуть, місто невелике, маршрути короткі, всього по 3-4 кілометри. А нова ціна квитка поб'є рекорд у області, бо навіть у Сєвєродонецьку їздять на гривні дешевше. А якщо зарплата залишається такою ж, куди повищати ще проїзд? У нас тролейбусів немає. Так що я вважаю, що це 4 гривни на місцевому автобусі, це ще нормально. Ну, не для кожного, якщо хто отримує мінімальну зарплату, для них, звісно, 6 гривень, а в день 2 рази, це вже, як говориться, ощутимо. Комунального транспорту немає, тільки приватні маршрутки. Стареньким доводиться платити за проїзд, бо пільг їм не надають. Скажеться, не знають, де шукати додаткові кошти на квитки. Пенсії не вистачає. 8 на 3 – 240 гривень. Я каждый день езжу. Дорого, конечно, дорого. Субсидии дали 220, 225 гривень, а мне надо за газ заплатить 200. Та водії автобусів наполягають, тариф треба збільшувати. Загруженість автобусів зараз маленька. Я думаю, впливає, тому що солярка скаче туди-сюди. Запчасті ростуть теж в ціні. Резина взагалі не підйомна. При цьому на маршрути виходять, аби жителі вчасно дісталися роботи. Я виконую свою роботу. Я кручу цю річ і відповідаю за безпечність пасажирів. Збільшити вартість проїзду в Рубіжному мають на початку наступного року, якщо новий тариф ухвалять депутати. Якщо не утвердимо, значить стануться старе. І вони відкажуться возити. Тобто у них договір до 31 декабря 2019 року. Для того, щоб цей договір пролонгувати, вони виставляють свої умови. Містяни зі свого боку скаржаться, в салонах автобусів некомфортно, а водії часто відхиляються від графіку. Тож пасажири не розуміють, чому в проєкті рішення міськради немає зустрічних вимог. Максим Кондратенко, Наталія Шарай, телеканал «Донбас».